Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 11 червня орієнтовно склали. Особового складу близько 32 050 осіб ліквідовано. Танків – 1419. Бойових броньованих машин – 3466. Артилерійських систем – 712. РСЗВ – 222. Засобів ППО – 97. Літаків – 212. Гелікоптерів – 178. Автомобільної техніки та автоцистерн – 2448. Кораблів катерів – 13. БПЛА оперативно-тактичного рівня – 579. Крилатих ракет – 125. Спеціальної техніки – 54. Найбільших втрат противник зазнав на Сєвєродонецькому та Бахмутському напрямках. Смерть ворогам.